Лілія Тихонова чекала на квартиру 9 років. Жінка працює двірником в Інгульському районі. Я працюю в житлово-експлуатаційному підприємстві Миколаївської міської ради «Зоря». Жила в гуртожитку і завдяки всьому отримала квартиру. Звичайно, це вже не гуртожиток, це вже квартира своя. Будинок знаходиться у Корабельному районі по вулиці Айвазовського. Квартири обладнані всім необхідним. Продати або обміняти не можна, адже це соціальне житло, говорить начальник відділу обліку та розподілу житла міськради Сергій Войтович. Це перший поверх. Три під'їзди у першому поверсі, в кожному під'їзді по 6 квартир. Окремий вхід, окрема система водопостачання, теплопостачання, електропостачання. Ці квартири повністю, повністю облаштовані, заходять та живе. Люди, отримавши ордери на ці службові квартири, вони там зареєструються. Однак ці квартири не можуть на сьогоднішній час бути продані, приватизовані, обмінні та інше, тому що вони є службовими. Ордери на квартири отримали 4 медики, 4 освітянина, 2 працівника культури та 2 працівника житлово-комунального підприємства. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.